9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. На сході країни зафіксовано 21 ворожий обстріл. Російські бойовики двічі застосовували заборонене озброєння. З мінометів калібру 82 та 120 міліметрів ворог обстрілював бійців поблизу Лебединського та Павлополя на Маріупольському напрямку. Сьогодні окупанти атакували тричі. Всі обстріли на півдні Донеччини. Втрат серед українських військових немає. Жителі селищ, розташованих поблизу лінії розмежування, щодня під постійною загрозою. Така ситуація, зокрема, у прифронтовій Мар'їнці. Армійці кажуть, попереду у них бойовики, що окупалися в передмістях Донецька, а позаду – житлові квартали. Тему продовжить Геннадій Вівденко. Позицію, де чергує Артем, знову під стрілецьким вогнем з боку окупантів. Кожне перемир'я вони порушували протягом всього, скільки я знаходжусь. Вони одиночними пострілами простріляли одну з наших позицій. І так, в принципі, кожного дня. Щохвилини тут бійці не розслабляються. До ворога 100-200 метрів. Напруга величезна. А у них ззаді окопи, вони там ховаються. Коли стріляють, теж з окопів у них там глибоке. Так, і зрідка буває, що вони там проходять, якщо в тепловізор, бінокль. Там, може, снайпери, що ззаді теж так буває. Що... Знову звучить автоматна черга ворога. Окрім посмішки, у нас це нічого не викликає, бо ми знаємо, що нашим мовчанням ми завдаємо якраз отакої шкоди їм. Вони зараз в агонії починають не знати, що їм робити. Однак ці постріли летять і у мирні квартали Мар'їнки, там до 10 тисяч населення. Категорично небезпечно, тому що вся вулиця вона абсолютно пострілюється пулями. А коли мала дитина йде до школи, це може бути просто шальна пуля. Це дуже небезпечно. Пересування шкільнят щодня перебуває під особливою небезпекою. Буває так, що автобус приїхав за дітьми, тільки бах-бах. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Поблизу Донецька завершили реконструкцію контрольного пункту пропуску Мар'їнка. Дві зали очікування обладнали системами кондиціонування та обігріву, а також розмістили інформаційні стенди і монітори. З обласного бюджету витратили майже 11,5 мільйонів гривень. Регіональна влада планує оновити і решту пропускних пунктів на Донеччині, зокрема Новотроїцьке, Гнутове та Майорське. Нідерланди цілковито довіряють висновкам міжнародної спільної слідчої групи про причетність Росії до збиття малазійського Боїнга над Донбасом влітку 2014 року. Так в уряді країни відповіли на нові заяви Москви, яка вкотре в цій трагедії звинуватила Україну. Спільна слідча група також візьме до уваги матеріали російської генпрокуратури, які та передала напередодні. Їх чекали ще з 2014-го, але досі в Росії всі запити ігнорували. Нагадаю, міжнародне розслідування дійшло висновку, що літак рейсу MH17 збили з пускової установки зенітно-ракетного комплексу «Бук», яка належала бригаді Збройних сил Росії і була доправлена на окуповану частину Донбасу саме з РФ. Законопроект щодо припинення дії договору про дружбу з Росією очікують у Верховній Раді. Напередодні президент своїм указом надав чинності відповідному рішенню РНБО. І тепер слово за парламентом. Петро Порошенко доручив МЗС підготувати пакет документів, необхідний для початку процесу розриву домовленості. Нагадаю, Верховна Рада ратифікувала договір про дружбу з Росією 20 років тому. У 2008-го він був автоматично подовжений ще на 10 років. Щоб припинити дії документа, Київ має офіційно попередити про це Москву до жовтня. А от пропозиції президента стосовно змін до Конституції про курс країни в ЄС і НАТО Рада має розглянути вже в четвер. Про це повідомила перший віцеспікер парламенту Ірина Геращенко. Вона сподівається, що депутати проголосують за ініціативу глави держави. За словами Геращенко, документ спрямований на те, щоб зафіксувати незмінність курсу країни в основному законі і не дати жодного шансу реваншу проросійських сил. До 38 зросла кількість хворих дітей у Дніпрі. Усіх однаковий діагноз – гостра кишкова інфекція. Але що її спричинило, представники спеціальної комісії з'ясувати не можуть. Нагадаю, минулого тижня 18 учнів потрапили до лікарні протягом доби. Усі з однієї школи. У четвер там зачинили їдальню, тимчасово припинили уроки. За попередніми результатами перевірок у Держпродспоживслужбі припускають, що призвести до отруєння могла питна вода. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних правил». Питна вода із кранів у цьому закладі мала невідповідність по зовнішньому, тобто по кольору,
І тому ми якби стали розбиратися і з'ясовувати. І ми мали місце про те, що на четвертому поверсі в цьому навчальному закладі теж якби недостатньо був напір, тобто води на четвертому поверсі у санітарних вузлах не було. Мало місце теж і порушення і на харчоблоці. Це коли йде перехрестя готової і сирої продукції, саме в процесі приготування страв. Уже сьогодні місцева влада обіцяє назвати причину отруєння школярів. Про це повідомляє прес-служба Дніпропетровської міськради. Лікарі оглянули усіх дітей за місцем проживання. Відновити навчальний процес планують із понеділка. На Львівщині розслідують обставини автомобільної аварії поблизу українсько-польського кордону. Нагадаю, там напередодні в ДТП потрапили міжнародний рейсовий автобус із людьми і автівка. Внаслідок аварії кілька десятків пасажирів госпіталізували. Одна людина загинула. Деталі розповість Галина Якушко. Рейсовий автобус з Чернівців прямував до польського міста Гдиня. На трасі поряд із селом Лужки йому назустріч вилетів легковий автомобіль. Внаслідок зіткнення водій машини загинув на місці. Автобус з 53 пасажирами перекинувся. Удар був сильний, бо автобус перевернувся на бік. Скорість була встречна. Ми їхали десь на кілометрів 67. 21 людина дістала травми різного ступеня тяжкості. Частина з постраждалих досі перебувають у лікарнях Львова, Жовкви та Равируської. У цих пацієнтів є переломи кісток верхньої кінцівки і в частини є забої м'яких тканин тіла. Зараз вони всі лікуються, надається медична допомога. Кілька постраждалих цим автобусом їхали на заробітки. Ганна з окупованого Донецька до Польщі прямувала працювати у магазині. Через ДТП у жінки забій голови та пошкоджена ключиця. Працедавець уже повідомив, що роботу вона втратила. На її місце знайдуть іншого працівника. Випадає більше рука. Навіть якщо вона заживе, я вже не зможу ні один ящик підняти. Скоріше всього, все вже. І я ударилась сильно. Не знаю, скільки пройшло часу. Поки що Ганна в лікарні без жодних речей. Її сумка залишилася в автобусі. Привезти її нікому, чоловіка й родичів у жінки немає. Перевізник допомагати відмовився, з журналістами спілкуватися також не бажає. У поліції за фактом ДТП відкрили кримінальне провадження та почали експертизи. Достеменно поки що невідомо, з якою швидкістю рухався водій легковика та чи був він тверезим. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. Підпільну торгівлю боєприпасами зупинили правоохоронці на Донеччині. На оборуці заскочили 50-річного жителя села Новоянисоль. За словами самого порушника, боєприпаси він узяв на складі в селі під час торічної пожежі. Та замість здати їх до поліції, вирішив підзаробити. Загалом у нього знайшли понад 1000 набоїв. Тепер чоловікові світить до 7 років ув'язнення. Банду рекетирів затримали правоохоронці на Київщині. До неї здебільшого входили колишні спортсмени та особи із багатим кримінальним минулим. Зібрав таку команду голова однієї з селищних рад для силового залагодження особистих і бізнес-питань. Зловмисники орудували в Київській області, шантажували, погрожували, стягували вигадані борги, застосовували зброю. Всіх фігурантів, зокрема і ватажка, затримали. Їм загрожує до 15 років за ґрат. Сирія випадково збила російський військовий літак. Про це повідомляє CNN з посиланням на американського посадовця. США дізналися про інцидент, почувши переговори сирійських військових, які почали пошукову операцію. Російський Іл-20 зник учора пізно ввечері над Середземним морем. Тоді ізраїльська авіація саме завдавала ударів по об'єктах у провінції Латакія. Сирійські ПВО збили росіян, коли намагалися зупинити шквал ізраїльських ракет. На борту літака перебували 14 військових, їхня доля невідома. Дональд Трамп наказав розсекретити низку документів, які стосуються розслідування про втручання Росії в американські президентські вибори 2016 року. Йдеться, зокрема, про листування екс-очільника ФБР Джеймса Комі та інших офіційних осіб. Крім того, оприлюднять засекречену частину запиту Федерального бюро про початок стеження за колишнім співробітником передвиборного штабу Трампа Картером Пейджем. Мовляв, у такий спосіб Білий Дім хоче забезпечити прозорість. Натомість опоненти Трампа з Демократичної партії заявили, що президент США прагне вплинути на розслідування, яке веде спецпрокурор Мюллер, аби показати себе у кращому світлі.
У Нью-Йорку горів торговельний центр. Постраждала 21 людина, здебільшого вогнеборці, які приїхали на виклик. Правоохоронці кажуть, підозрюваного у пожежі затримали. Як з'ясували, він підпалив парковання центру, бо мав конфлікти з власником автівок, що стояли там. Тож спочатку зайнялося парковання, а вже звідти полум'я поширилося на саму будівлю. Згоріло кілька автомобілів. У поліції кажуть, потерпілих могло бути більше, якби все сталося не рано вранці, а посеред дня, коли в торговельному центрі повно людей. Тепер він не працюватиме кілька днів. Внаслідок потужного урагану Флоренс у Сполучених Штатах уже загинула 31 людина. Серед них однорічна дитина. Вони з матір'ю не встигли під час шторму добігти до припаркованого автомобіля. Синоптики попереджають, хоча ураган і послабшав, повені не зійдуть упродовж наступних 2-3 тижнів. У метеорологічній службі Південної Кароліни й далі пильнують за руйнівною стихією та закликають місцевих жителів бути особливо обережними. Щонайменше сотня людей загинула через масштабні повені в Нігерії. Там триває сезон дощів. Негода вирує в 10 штатах країни. Майже в половині з них оголосили надзвичайний стан. Місцеві здебільшого пересуваються човнами. В районі лиха відрядили загони рятувальників. Це найбільший паводок за останні 6 років. 2012-го від стихії загинули 363 людини. Понад 2 мільйони мусили залишити свої домівки. Колишнього президента Аргентини Крістіну Фернандес де Кіршнер звинуватили у корупції. У прокуратурі певні під час 2 термінів президентства вона брала хабарі від будівельних компаній в обмін на урядові контракти. До схеми також причетні десятки посадовців і бізнесменів. Узяти під арешт колишню очільницю держави нині не можуть. Вона має імунітет як сенаторка. До речі, найімовірніше, Кіршнер братиме участь у президентських виборах наступного року. Відомі гірськолижні курорти швейцарських Альп на межі зникнення. Таких висновків дійшли вчені Женевського університету. Науковці стверджують, що причина змін – глобальне потепління. Як країна долатиме кліматичні проблеми та що саме загрожує відомим курортам, Єлизавета Журавель розкаже. Гірськолижні курорти у швейцарських Альпах за якусь сотню років можуть зникнути і завдати при цьому непоправної шкоди економіці країни. Це наглядно демонструє відомий еколог-учений із Женевського університету. За допомогою комп'ютерних програм та супутникових досліджень він уважно відслідковує зміни снігового покриву у найпопулярніших серед туристів місцях. Це регіон Вале, добре відомий тим, хто полюбляє довгі спуски засніженими горами. Сині плями на екрані – це місця, де впродовж першого десятиріччя була найбільша кількість снігу. Однак упродовж 2005-2018 років сніговий покрив різко потоншав. У деяких місцях навіть неможливо спуститися на лижах чи сноуборді. Грегорі упевнений, що зменшення снігової маси на схилах гір є першими ознаками глобального потепління. І з кожним роком вони матимуть все більш небезпечні наслідки не лише для Швейцарії, а й для всього світу. Для відстеження подальших змін клімату університет спеціально уклав договір із НАСА. Згідно з ним, Національне космічне агентство надасть для цієї мети у розпорядження науковців цілий супутник. За допомогою космічних телескопів та спеціальних камер цей апарат буде відстежувати усе, що відбувається на гірських поверхнях. Це зміни снігового покриву у Швейцарії, які ми отримали за допомогою нового супутника. Ми бачимо, як сніг поступово зникає. Площа засніженого покриву за останні 11 років зменшилась на 5%. Економіці нашої країни це може завдати неабиякої шкоди, адже третина прибутків до казни надходить саме від курортних комплексів. Вже наступного року вчені планують зібрати міжнародну конференцію, де обговорюватимуть питання глобального потепління та шляхи вирішення проблеми. А поки що учені університету планують і надалі стежити за кліматичними змінами і радять усім, хто ще не був у Альпах, відвідати їх та обов'язково проїхатися засніженими горами. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. 2 мільйони американських школярів вживають марихуану в електронних цигарках. Такі результати останнього опитування понад 20 тисяч учнів середніх і старших класів. Електронні цигарки зазвичай містять нікотин, але можуть також випаровувати інші речовини, зокрема й марихуану. Міністерство охорони здоров'я закликало 5 найбільших американських виробників електронних цигарок не продавати свою продукцію неповнолітнім. Нагадаю, вживання канабісу в медицині легалізовано майже в половині штатів США. У зоопарку Сан-Дієго у США свій 10-й день народження відсвяткувала горила на ім'я Френк. До приготування, крім працівників звіринцю, долучилися й волонтери. Святково оздобили вольєр, в якому мешкає іменинник із родичами, та приготували щедрий почастунок. У зоопарку впевнені, винуватець свята лишився задоволеним.
Окрім святкового торта, з льоду та соку зі шматочками овочів і фруктів, волонтери також приготували кекси, вкриті глазур'ю з ямсу, та чимало різноманітних снеків. Усе з продуктів, які горили, споживають щодня. Із циркової арени у дике життя. Двоє ведмедів, які роками виконували трюки і терпіли сувору дресуру, зможуть нарешті забути про муштру. Колишні чотирилапі артисти на прізвиська Синочок і Люба облаштовуються у спеціальному ведмежому притулку. Як зустрічали нових мешканців, бачила Поліна Спасенко. Ведмедиці Любі 3 роки. Увесь цей час вона жила у клітці. Виходила лише на арену цирку виконувати трюки. Отлучив дуже рада від матері, продали. Ось момент, коли Любине життя змінилося без вороття. За кілька годин її привезуть туди, де ведмедиця зможе жити, як і її дикі родичі. Дресировщики вирішили не продовжувати більше циркову кар'єру, тому що зрозуміли, що скоро не будуть дикі животні використовуватися в цирку, ну, а забезпечити умови їм просто як домашнім любимцям дуже тяжело. У цьому притулку всі ведмеді з непростою долею. Це Маша. Більшу частину її життя на неї цькували мисливських псів. Зараз Маша хвилюється і стурбовано нашорошує вуха, готується зустрічати нових сусідів. Нарешті клітки привозять. Разом із Любою до притулку доправляють її колегу з арени на прізвисько Синочок. Йому 8 років. Циркова кар'єра добряче підірвала ведмеже здоров'я. Безусловно, вже є проблеми з зубами, частично шерстю і, звісно, так називаємо компульсивне поведення. Тобто він іноді гризе собі лапу, він швидко переживає, він нервничає. Це все від того, що вони жили в маленьких площадях і недостатньо двигались. Слом правого верхнього клика, і він буде потребувати стоматологічного лікування. Тобто, да, йому через час потрібно буде дати знову анестезію і цей клик полічити. Тобто, потрібно буде запломбувати, щоб не було проблем. Тепер чотирилапі під наглядом лікарів. Колишніх артистів розташували в окремих великих вольєрах. Тут простір, свіжа трава, басейни та іграшки. Коли ведмеді звикнуть до нового місця, молодшу Любу планують підселити до старшого пожильця, сором'язливого Михася. Той перед новим знайомством навіть викупався і причепурився. Сначала они познакомятся, ну, банально, визуально, да, они будут друг друга видеть через решетку, нюхать, разговаривать, общаться. Обычно это длится, ну, буквально там неделя, пару недель, молодые медведи не выдержат, подружатся и будут вместе общаться. Живе притулок коштом благодійників. Кількох ведмедів, які пройшли тут курс реабілітації, уже переселили до іншого притулку з більшими територіями. Умови там максимально наближені до диких. А от жити в справжньому лісі такі тварини не зможуть. Надто звикли до людей, пояснюють фахівці. За підрахунками зоозахисників, зараз в українських цирках експлуатують ще близько 100 ведмедів. Поліна Спасенко, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже опівдні, дізнаєтеся від Олексія Фадєєва. А в мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра зранку.